Прорив під Білгородом застав РФ зненацька. Інформаційний простір просто розірвало, звітують в Інституті вивчення війни. Паніка, занепокоєння та відсутність згуртованості у коментуванні цих подій свідчить про те, що такого розвитку подій ніхто не очікував. Ситуація у Білгородській області спровокувала у російському інформаційному просторі паніку, фракційність та неузгодженість. Це все свідчить про те, що пропагандистська машина зазнала значних інформаційних потрясінь. Кожен із так званих воєнкорів та блогерів робили власні припущення щодо нальоту на Білгородську область. Деякі провоєнні блогери зациклилися на тому, що РДК та ЛСР складаються здебільшого з росіян, назвали їх зрадниками Росії, безпідставно звинувативши у роботі на ГУР. Водночас кілька воєнкорів припустили, що атака була цілеспрямованою інформаційною операцією, яка мала на меті відвернути увагу від нібито захоплення Бахмута і посіяти паніку у російському інформаційному просторі. Інституті зазначають, що перша лінія російських оборонних укріплень пролягає за 2 кілометри від Гори-Подолу. Є припущення, що силами РДК вдалося пробити її. Це свідчить про слабкість цих укріплень та неукомплектованість професійним особовим складом. Аналітики інституту вважають, що більшість російських провоєнних блогерів відповіли занепокоєнням, тривогою та гнівом, тобто інформаційний простір не згуртувався навколо однієї цілісної реакції на подію. І це свідчить про те, що вона застала РФ зненацька. Російський боєць, найкраще рішення для тебе і твоєї сім'ї – це здатися в полон ЗСУ. На території БНР з'явилися цікаві листівки. Знайти їх можна фактично всюди, використовувати папірець можна як перепустку. Головне, йдеться в інструкції – складати зброю і високо підняти флаєр над головою. А ще можна зателефонувати за вказаними номерами, повідомити свої дані та розташування підрозділу рашистів.